У Нідерландах від самого ранку на підтримку Олексія Навального триває акція протесту. У Гаазі під стінами російського посольства зібралися не лише росіяни, а й білоруси та нідерландці з плакатами і вимогами звільнити Олексія Навального. Алексей Навальный должен быть немедленно отпущен на свободу, потому что он не совершил никакого преступления, кроме того, что он против действующего режима в России. Ну а Путина, я считаю, надо судить, потому что он успел за то время, которое он у власти, столько всего совершить, что Гаага, в общем, по нему плачет, включая MH17, но не ограничиваясь этим, потому что в самой России внутри он тоже наворотил настолько, что сидеть и сидеть по-хорошему. Під стіни російського посольства приходили люди з дітьми, студенти, старше покоління. Росіянин Євген, який вже майже 20 років мешкає в Нідерландах, приїхав на акцію протесту на візку. Ми за освобождення Навального і за те, щоб Путін ушел в відставку. Побудило мене беззаконие, несправедливість. Хочеться протестувати, виразити свою громадянську позицію. Тому куди ще, якщо не к посольству Росії в Гаазі? На мітингу були не лише росіяни, які мешкають в Нідерландах, а й білоруси та нідерландці. Загалом зібралося близько 200-300 людей. Усі учасники акції були в захисних масках. Ну, во-первых, я гражданин России. То, что я здесь сейчас учусь в аспирантуре, не означает, что я не гражданин России. Я здесь, чтобы выразить свою поддержку Навальному и потребовать его освобождения. За порядком пильно стежать правоохоронці. Акція протесту тривала кілька годин. З посольства до мітингувальників ніхто не вийшов.